Сьогоднішній такий прекрасний день. Все пологове відділення безмежно вдячне державі за такий царський подарунок, який зробили нам, а в нашій особі всім жителькам нашого району, для того, щоб відтворювати українську націю, забезпечити безпечні пологи і щасливо жінки могли народжувати у нашому районі, в нашому пологовому відділенні. Разом з тим, отримуючи цей подарунок, ми відчуваємо велику відповідальність і навіть думаємо, що це авансом, і ми будемо прикладемо всі зусилля, щоб його відпрацювати. Тобто народжувалися здорові діти, були здорові мами. Безмежно вдячні. Наше старе відділення і залишилося в тому корпусі, де було дотепер. Тут зовсім іншому відділенні реставровано. Воно відповідає типовому проекту і сучасним вимогам, всім гігієнічним вимогам. І дуже зручне, тому що в цьому корпусі знаходиться реанімаційне відділення разом з хірургічним відділенням. І в нас є спільна операційна, краще і зручніше функціонувати пологому відділенні у хірургічному корпусі, а там ми знаходимося відособлено. Пологове відділення наше розраховано на 19 ліжок. У нас збільшується кількість пологів з кожним роком. Якщо прослідковувати статистику на протязі останніх 3 років, то кожен рік на 30%. Зараз ми маємо кількість пологів 105, це теж більше, ніж за півроку минулого року. Так що очікуємо теж приріст і в цьому році.